Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання, сябри. Яна, а ти що робиш? Вучуся, а не займаюся глупством, як некоторые. А хто гэта некоторые? Тут нікого, кроме нас з тобою, нема. Менавіта. І коли я займаюся важними справами, то застається хто? Хто? А, ти що, на мене намекаєш? Вядома. Не, у меня так само важная справа. Я в гонки гуляю. То и есть, что гуляешь. Некоб за учебу взяться. Але мне еще рано в школу. Я маленький. И что? Вучиться, Буслик, ніколи не рано. До того зараз лето, а у школах каникулы. Эх, тобі б тільки отговорку придумать. Вучиться, Буслик, можна і дома, у любий час, кожний день. Кожний день? А хто мене буде вчити? Я могу. У нас с тобой будет своя летняя школа, хочешь? Хочу! Ой, здорово! Тоді починаємо. Починаем. Так. Добрий день. Привітання. Вучень, Буслик, ти як вітаєшся з наставником? Звичайно. А що? У школі так нельга. Коли уваходить наставник, треба просто устать і мовчать. Ага, значить, треба просто нічого не говорити і все? І все. Ти гэта легко, это я могу. Добре, тоді почнемо спочатку. Добрий день. Ось так, Лепі, сядай. Перший урок – математика. На дошці приклад. 2 плюс 1. Колькі буде вучень, Буслик? Ну, гэта ж легко. 2 плюс 1 буде. Ну, добре. Давай з цацками поспробуем. Коли узять 2 цацки, вось, бачиш? І додать jeszcze одну кольки разом. Може, ти цацки не хочеш лічить? Добре. Тоді давай, цукерки. Ось 2 цукерки. 1, 2. І ще одна. Ну, подлічи. Нічого не розумію, Буслик. Ну чому ти не відказуєш? Ти ж я ще вчора чудово налічив до 10. Ну що з тобою? Ну, може, ти себе дрянно чуваєш? Ой, ну не мовчи, ну скажи, ну что-нибудь. Ти чого? Со мною все в порядку. Ой, заговорил. Яна, я тебе не розумію. То молчи, то не молчи. Коли я такое говорила? У самом початку ти сказала, що я повинен мовчать. Ось я і мовчу. Так гэта я про вітання. Тільки тоді треба було не відказувати. А зараз? Тепер треба було говорити, бо я задала тобі питання. Зрозумів. 3. Ну що 3? 2 плюс 1 буде 3. Буслик, ти мене замучив. А тепер що не так? Хіба неправильно? Правильно, але ти спочатку наполохав мене, а я з перепуду про гэтий приклад забила, а тут ти надумався відказати нарешті. Не хвалюйся ти так, Яна. Давай ліпі ще поспробуємо. Усьо, з мене хопить до сьогодні. А мені сподобалося. Ну, клялась. Покинь мене одну. Школа закривається. І надовго? Назавсюди. Все, я читаю, ти гуляй. Все. Ну, Яна. Попрошу тишині. Ну, ось, знову мовчать. Я, між іншим, так само покрутитися можу. Усьо, покрутився. Добрий вечір, сябри мої. Привітання, Яночка, привітання, Буслик. А чому ви поособку сидите? Бо Буслик не вучиться, а тільки здекується з мене. Это ты здекаешься? Сама заблытала меня, а потом крутишься. Я все зрозуміла. Ви гуляли у школу. Так. Так? І Яна була наставницею,
а буслик вучня. Так, и он не хотел отказывать. Вот ты сказала, что я повинен молчать. Ты что, Буслик, сам не разумеешь, коли говорить, а коли нет? Як ты сказала, так я и робил. Стоп, не сварыцеся, сябры. Яначка, быць настаўнікам гэта вельмі адказна. Трэба ўмець правільна растлумачыць вучням, што ты ад іх хочаш. Чула? А калі яны нечага не зразумелі, трэба проста цярпліва яшчэ раз растлумачыць, і ўсё будзе добра. Значыць, гэта моя вина. Тады я павінна ўсё выправіць. Прабач мне, Буслик, наступны раз я буду цярплівай. Вядома, я тебе пробачаю, Яночка. Значится, мир. Мир, и летняя школа не закрывается? Нет. Ура! Я вельмі хочу учиться, каб стать разумным. Заняткі пераносяцца на заўтра, а я зараз жа пачну да іх рыхтавацца. Лепей і гэту адказную справу перанесці на заўтра. Добра. Ну а зараз перапынак. Глядзім мультфільм. Давайте. Мультик скончыўся. Час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. До побачення, сябры. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.